You're doing wonderful. Мы волонтеры Мукачевского военного госпиталя. Стараемся как-то немножко развлекать здесь ребят, которые находятся на лечении. Раненые бойцы, больные бойцы, которые защищают нашу страну. Сегодня к нам в гости приехали наши друзья, коллеги из Ужгорода. И привезли еще американских друзей, которые для нас тут сделали бургер-пати. Вот мы здесь тут как раз сейчас и общаемся по этому поводу. Я переехал в Украину 3 года тому из семьи. И наш друг Рудов сказал нам, что він допомагає нашим солдатам. Ми дуже вдячні допомогти цим людям, тому що знаємо, що вони жертвували за майбутнє наших дітей. Також ми дуже вдячні, що наші діти мають можливість вирости у вільні України. Ми дуже вдячні, що це вільна країна, тому що ті хлопці жертвували для кращого майбутнього.